без води та світла. Вже другий тиждень мешканці одеського гуртожитку на космонавтів 64А живуть в нелюдських умовах. Власник будівлі відрізав комунікації. Діти, старші люди та люди з інвалідністю стали заручниками конфлікту, який триває вже 30 років. Подробиці в сюжеті Назара Бурхана. 15 днів назад, 27 числа, 10 утра нам відключили світ. І з тих пор ні світа, ні газу. Єдиний у нас істочник світу – це наш свічі. Дружину та маленьку доньку Ельдар поселив у друзів, а сам залишився жити у гуртожитку державної будівельної компанії. Більшість мешканців власноруч зводили будівлю та працювали в організації все своє життя. Втім, 27 років тому будівлю приватизували. Собственник этого общежития, он его купил за 5 гривен 40 копеек. Он это приватизировал как нежилое помещение. Сперва жили на той парадной. Сказал переселить сюда, чтобы дадим вам квартиру после реконструкции первой парадной. Он потом их продал, мы так остались здесь. Хоча власник приміщення й обіцяв провести реконструкцію, але цього так і не зробив. Натомість різними способами намагається вижити людей з їх помешкань. Спершу вимкнув опалення, а 3 роки тому перекрив газ. Крім того, в будинку то вибивають вікна, то руйнують стіни. 20 років назад почалася реконструкція, так називаємо. Розбомбили, розбили, сквозняки, холод. Жити без електрики та води неможливо, але 36 людей змушені це терпіти. Серед них старенькі, люди з інвалідністю і діти. Зараз навіть покормити його елементарно, але нагріти не на чим. Тобто все в сухом'ятку, або там по сусідам, по друзям, хто рядом живе. Покупати, погладити, в школу зібрати, ну елементарно зробити навіть уроки. Ми не можемо. Без тепла, світла і газу лише половина будинку. В іншій облаштували і продали квартири. По допомогу мешканці гуртожитку зверталися до райадміністрації. Комісія з техногенної безпеки рекомендувала власнику підключити електроенергію. Та він цього не зробив. Мешканці гуртожитку прийшли на зустріч до власника. Та на діалог він не погодився. В мерії мешканцям будинку обіцяють допомогти. Спершу повернути світло та воду, а потім вирішити і житловий конфлікт. І повернутися вже до конструктивного діалогу з жителями і власниками, де буде задіяний город зі своєї сторони, але не путем шантажа і якихось там угроз, а методом переговорів і дискусій. Правозахисник каже, ситуація патова. І одним з варіантів рішення проблеми називає скасування приватизації, що найскладніше. Але радить мешканцям апелювати до Житлового кодексу. Собственник вправе распоряжаться имуществом. Но жилищный кодекс предусматривает, что когда людей выселяют, обязательно должны дать альтернативное жилье. Після зустрічі з людьми міські чиновники своїм рішенням відновили подачу води. Потрібно повернути ще електроенергію. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV.